Виїзна перемога над аутсайдером другої ліги групи А одеським СКА далася в Катернопіль нелегко. Команда забила швидкий м'яч, але ще до перерви рахунок одесити зрівняли. Доля зустрічі вирішилася на 89-й хвилині матчу. Перемогу тернополянам принесла влучність Сергія Полянчука. Три здобуті очки перемістили в Катернопіль на третє місце. Оболоні 2 за невиїзд у Тернопіль, де кияни мали зіграти із Нивою, зарахували технічну поразку. Тепер Нива втримується на другому місці, на 3 очки випереджаючи ФК Тернопіль та на 10 відстаючи від лідера чернігівської Десни. Замикає шістку лідерів, яка продовжить боротьбу у другій лізі навесні, Южненський Реалфарм.